Мій прибув. Господарю, до вашої хати хочемо вам, господарю, закулядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на солонці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживав. Ми вже був. Буде господарю від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви